Добрий вечір, шановні підписники та інші глядачі, кому цікаво. Сьогодні вашій увазі автомобіль Geely MK 1.5, 11 рік. Стук задній під 200. Саме зазвичай там стукає, ось маємо амортизатор. І от оцей нижній салінблок, зазвичай він стукає. Там, я вже знімав відео, чому я туди не ставлю оригінальний салінблок. Ставлю ось такі вазівська втулка, як вона там називається, реактивна тяга чи що. Поперек стоїть. От я цю втулку розрізав на двоє. От. Також в амортизаторі, ось тут знизу, тут є такий бортик. Я його спиляв. О, і, значить, тепер трошки в мене, як видно, зігнутий. І тепер буде ось один з цієї сторони, другий. Вони дуже гарно по діаметру находять на той болт, який є. Затягується, одну сторону я вже зробив, затягується все. От, і дуже плотно. Ну, ходить, в мене стояли трошки менші. Ось це за результатами 7000 пробігу. Ось з ними таке от сталося. Така йомочка, як видно, ось, вона тут прорізає. От, видно, прорізало тут. І він швидше рветься. Відповідно, я тепер її зняв, тут зачистив, щоб не було гострих країв. Буду ставити такі. Також хотів би звернути вашу увагу, що от я зняв, бачимо у нас стан відбійника. Ось, це відбійник у нас. Так, от я його знімаю. Так, це в нас опора така резинова. О, це маємо такий відбійник. Точніше, все, що від нього залишилося, тому що ось новий. От. Можете порівняти. Ну, в мене ця машина трошки більше року. Я не міняв зверху. Ну, так як хто туди мав добиратися, то знає, яка дилема туди долізти, щоб зверху відкрутити. Але, як то кажуть, не такий страшний чорт, як його малюють. Зараз ось я вам продемонструю. З середини, щоб, значить, отут всього цього не розбирати, як деякі кулібіни показують на відео. Почитавши трохи форуми, наглядного відео я не знайшов, звісно. Але ось сверлю тут таку дирочку, відповідно, діаметра, де потім буде заглушка від каналізаційної труби сотки. От. І звідси не дуже добрий доступ, але доступ такий є славний. Ось я вже з цієї сторони зробив. О, видно, так? Значить, відразу хочеться сказати, що хто буде займатися, доведеться відкрутити дві гайки. От, вони за контрагарії. Їх відкручується ключиком на 16. От. І в принципі проблеми як такої немає. Ось необхідно ще буде таке якесь от приспособа. От воно таке трошки як прямокутне, щоб тримати шток, щоб він не прокручувався, тому що він прокручується. Я взяв, ось така в мене була полоса. Полоса, більш за все, 5. Прорізав болгаркою, тому що коли брав щось такого тоншого, його вигинало, треба, щоб було тіло, або якийсь спеціальний такий ключ. От. В принципі, коли це вже все є, зроблений отвір, от, значить, оці втулочки, оця одна втулочка коштує
Щоб ви собі розуміли, 16 гривень. Ну, така резина досить непогана. От. На одну сторону 16, на другу, і от 32. Зазвичай вони виходять з ладу там, ну, 5-7. Їх потрібно замінювати. Їхня заміна з обох сторін обійдеться, ну, по часу, скажімо так, ну, півгодини, грубо кажучи, це напевно, що з перекурами. От. Ну, тому, значить, зараз все буду збирати, ставити на місце. Лайкаємо, є питання, задаємо. Всім хорошого настрою.